Війна внесла свої корективи в проведення танцювальних конкурсів та змагань різних рівнів. Але українських танцюристів це не зупиняє. Зокрема, кременчуцький колектив «Терадес-центр» цими днями представив свої таланти широкому загалу «Просто неба» на площі Перемоги. Одягнені у костюми небесного біло-блакитного кольору, дівчата синхронно та ритмічно відпрацьовували свої танцювальні елементи. Так як влітку мало у нас конкурсів, фестивалів, але хочеться більш дівчат задіювати до чогось активного, так щоб місто наше бачило, що у нас є танці якісні, сучасні. Ось так ми проводимо літо і частенько достатньо знімаємо танцювальні відоси. Учасники колективу «Джаз-фан» від 12 років. Втім, працюють і групи молодшого віку. Від 2 років та більш старші – 18+ і 30+. Я вже в цій студії не один рік, і я тут тільки ради цих людей, тому що цей колектив самий найкращий. Тут займаються люди, які завжди підтримують, завжди готові за будь-який двіж, і з ними ти точно будеш розвиватися, йти тільки вперед. Танці – це життя. Чому? Тому що я займаюся 2 років, і для мене це вже як робота. Що ти отримуєш від танців? Задоволення та дуже багато емоцій. В мене там є друзі, в мене там все. Хочеться більш небесного та сонячного настрою, тому й вийшли з танцем під відкрите небо, зізнаються учасниці танцювального колективу. Анна Майщенко, Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.